Шановні колеги, вітаю зі святом професії. Наша професія – це покликання. Бути бухгалтером непросто, а аудитором ще складніше. Наша професія вимагає не тільки високої кваліфікації, а й великої, значної відповідальності за наші дії. Бажаю вам квітучого здоров'я і невичерпної життєвої енергії, легкості у вирішенні будь-якої проблеми, особистого щастя і благополуччя. До зустрічі, шановні колеги, на заходах спілки аудиторів України.